Але ще Чанхай. Хака джіння тоді їх бор. Іші пайка Юкрин. Кібала тхуаті кату кані трілі чака. Бандон іші пайо ка Росія. Хака тайга бор. Кіла сіт на пханг. Яка чака бандон іші пайо ка Росія. Бат іші пайо ка Росія. Хака тайга бор. Хака джім бом пой прекат. Кінчин ван пой кансан як іші пайка Юкрин. Кіла хабан петно на кіте кі чака. Бат кату кані трілі. Kali kemajuk sipai ke Rusia. Kira siap-siap haki sipai juga Ukraine. Bat ketai ke jingyok ban siap juga sipai Ukraine. Yaki kali tema bat pap hetno yaki sipai Rusia. Haki tain jangka Donetsk kalah penlong yaki sipai juga Ukraine. Bagin pusam reki haka tega jingyok jungki haka tega bor. Kubli sipai.